Актори Херсонського театру імені Куліша у Кропивницькому презентували документальну виставу про життя херсонців в окупації. Вистава народилась за місяць до того, як деокупували місто. Наразі, попри постійні обстріли окупанта, театр імені Куліша продовжує працювати. Гастролі туру розпочали 1 серпня. Організували покази в рамках проєкту «Ми не хотіли виїжджати» спільно з Українським культурним фондом. У виставі актори розповідають про життя в окупації, мітинги, жагу до свободи, порятунок людей та свідчення злочинів російських солдат. Постановка унікальна, бо заснована на реальних подіях. Кропивницький став одним з 8 міст України, де її покажуть. Серед них Миколаїв, Київ, Черкаси, Львів, Житомир, Івано-Франківськ, завершать у місті герої Херсон. Перед початком вистави директор, художній керівник театру імені Куліша Олександр Книга подарував символ Херсона – кавун діючому директору музично-драматичного театру Кропивницького В'ячеславу Вандрашику. Не будемо їсти жоден раз кавун, окрім херсонського. Слава, 100% херсонський, клянуся. Тому рахуйте, за 1.5 роки це буде перший кавун, який ми з родиною будемо їсти. Дякую. Актори, які сьогодні в виставі, вони приїхали з різних куточків України. Хтось з Івано-Франківська доїхав, хтось з Києва, хтось з Кривого Рогу, хтось з Херсону. Тому що вони сьогодні знаходяться десь. Це грант. Нам повністю проплатили, ми виграли цей грант, там все. Автобус, готель, добові, якась невелика заробітна плата і так далі, так далі. Але по умові це благодійний тур, і він розрахований на те, що прийдуть тимчасово переміщені особи в основному, і херсонці в першу чергу, це є пріоритет гранту.